Вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Для вас працює Володимир Гординський та Ольга Рибак, перекладає на мову жестів. На Хмельниччині знову африканська чума. Вона зафіксована в Тевтопільському районі. Але ми сьогодні говоримо не про неї. Про неї ви можете подивитися в сюжеті нашої інформаційної служби, в наших новинах. Ну, а на сьогоднішньою темою нашої для розмови стало те, що все ж таки відбувається з нашими річками, а саме з рибою. Адже минулого тижня в Старокостянтинському районі було зафіксована масова загибель риби. Ну, там дійсно багато риби загинуло, сморять, люди жаліються. Давайте перед тим, як ми приступимо до нашої розмови, ми подивимося якраз сюжет наших журналістів, які минулого тижня туди з'їздили, і подивимося, що там насправді відбувалося. Жителька села Губин Анеля Миколаївна розповідає, вчорашній неприємний запах нині перетворився на нестерпний сморід. Несе зі сторони ставу. Було запах поганий, тухлий такий. Ночі. Річка, вона ж не сильно далеко. Запах був такий, ну, дохлий. Стривожилася навіть домашня худоба. Бо корова не хоче пити воду, як воно смерде таке, як це. Куди воно буде пити? Вона там тільки понюхала, і трава пішла. Місцеві мешканці запевняють, що така масова гибель риби вже не вперше. Чистять завод сахарний і то пускають. То тоді вона дохне, риба. Чисток завода спустили. Очисні або очисні. Це постійно. Це не кожен, не тільки один рік. Це постійно буває. Кожен рік. В обласному відділенні Державної екологічної інспекції не відкидають жодної із версій, озвученої селянами. Але припускають, що однією з причин загибелі риби може бути нестача кисню. Працівниками інспекції було проведено замір розчинного кисню в воді і встановлено, що місцями він навіть був менше, ніж допустима норма. Місцями було 0,2 мг на сантиметр кубічний, місцями 0,7 мг на сантиметр кубічний при нормі для коропа від 3 до 8. Тобто при менше, ніж 2 мг на сантиметр кубічний риба вже починає задихатись. А от причина дефіциту кисню у водоймах – літнє цвітіння. Тобто це коли відбувається гниття водорослей в воді, починають вони забирати кислород, і таким чином стає нестача кисню в воді, і риба починає задихатись. Проби води взяті для аналізу. Результати інструментально-лабораторних досліджень стануть відомі на початку наступного тижня. Вони нададуть відповідь на питання, чи є водосховище шкідливі речовини. Ну, початок наступного тижня вже настав, сьогодні понеділок. Ну, я сьогодні, нагадаю, будемо говорити про те, що все ж таки, що вбиває нашу рибу в наших річках. Я представлю, перш за все, наших гостей. Це Олег Хліщук, начальник відділу Державної екологічної інспекції Хмельницької області, та Юрій Резніков, голова обласної організації «Укрприроди». Пане Олеже, мабуть, перше запитання до вас, все ж таки, чи вже є якісь попередні результати аналізів води? Що насправді от сталося в Старокостянтинському районі? Чому загинула риба? Попередні результати лише те, що кисень нижчий нормативу. Норматив місто кисню – це 6 мг на дециметр кубічний, а часом було і кілька десятих мільграма, тобто це значно нижче того порогу, який може витримати риба у воді, тому і відбулося масове загибель риби. А дослідження по хімічних речовинах поки що тривають, тому що до остаточного складення протоколу важко про це щось говорити зараз на даний час. Але за попередніми такими припущеннями нашими, все ж таки дійсно, так як був понижений рівень води у річці, відбулося гниття бурих водорослей, і ці водоросли забрали на себе кисень, і ми бачимо, що температура на навколишнє середовище висока. При такій високій температурі рівень кисню понижується, внаслідок того, що відбуваються бурхливі хімічні процеси за участю, в тому числі, і живих організмів. І розчинність кисню у воді обернена пропорційно до температури, тобто чим вища температура, тим менше кисню у воді може розчинятися. Тому сукупність цих факторів, і не виключено те, що є кілька підприємств, якраз зараз на даний час
Державна екологічна інспекція перевіряє ряд підприємств, які знаходяться у даному регіоні на річці Случ, на причетність до того, що, можливо, якісь викиди скиди забруднюючих речовин з них потрапляли у річку. Саме ця сукупність факторів і, ймовірно, призводить до такої ситуації. Тобто, можливий варіант, що тут, і так би мовити, людське втручання, це якогось підприємства щось десь кинули, так? І інший варіант, все ж таки, ну, це вже остаточно, що кисню риби не вистачає, але причини, чому не вистачає, можуть бути причини різні. Можуть бути як техногенні, так і природні. Тобто, вже сукупність факторів. І те, що висока температура, те, що почала гинути водна рослинність, те, що низький рівень води у річці, і те, що здійснюється антропогенний вплив, є очисні споруди міста Старокостянтинова, є очисні споруди міста Красилова. Саме там зараз і проводяться перевірки інспекторами. Державної екологічної інспекції Хмельницької області. Я зрозумів. Ну, я запрошую в гості до нас представників обласного управління водних ресурсів. На жаль, ніхто не зміг прийти, але от процитую з їхнього сайту таку інформацію, що в липні 2017 року гідрометцентром України встановив, що низька водність, менше 50% норми, спостерігалася на річках Случ, Горинь, Дністер та на ділянці Південного Бугу, Тростянчик, Олександрівка. Що це означає, от, на вашу думку? Оця низька водність менше 50%. Це ми можемо очікувати найближчим часом, що масова загибель риби буде не тільки от в Старокостянтинівському районі, що ми зараз побачили, а й, можливо, і в річці Горинь, і Дністер, і от на цій ділянці Південного Бугу? Низька водність – це саме те, що я і говорив, те, що понижений рівень води у річці, але прямо пов'язувати низьководність із масовою загибелью риби я би не став. Це залежить ще від тих факторів, яка буде найближчі дні температурно-екологічне середовище, який міст забруднюючих речовин на даній ділянці річки і які інші чинники можуть бути. Адже відомо, що всі ці річки, які називалися, вони зарегульовані, і власники або ті, хто експлуатують гідротехнічні споруди на річках, вони часом непрогнозовано або воду зупиняють, забирають, або навпаки більше води пускають. Отут ще ці фактори, які скупно можуть впливати. Юрій Олександрович, а ви що думаєте? Я ще думаю, що трошки глибше, чим пан Олег, бо я більше працюю в цій системі, чи працював. Значить, десь в 80-х роках, починаючи з 70-ті роки, 80-ті минулого століття, це був парад, як би назвати, чи дуже інтенсивна меліоративна осушувальні роботи. У нас були спеціальні управління, потім через створену Хмельницьку область, раніше лише в Рівному було, значить, а потім в нас було відповідне управління, які займалися лише тим, щоб повисушувати оці болота, повисушувати заплави річок, і, ну, мотивували висушили тим, що ми піднімемо врожай до таких там параметрів, що далі вже нема куди. Були спори, були дійсно, я тоді вже був, працював в державних установах, тодішня водна інспекція державна, яка існувала, дуже сумнівалися в цьому ефективності цієї діяльності. Але в Києві є такий головний інститут «Гіпроводхоз», який був лідером в цій галузі, в проєкті. Він доказував, що ні, ребята, все дуже нормально, дуже гарно, от ми висушимо це болото. І після цього забуяє все. Значить, от. І, ну, ми мали сумніви, але останній сумнів був вже наприкінці 80-х років. Такий відомий журналіст Віктор Кривошия і я, ми робили рейди періодично по річках і попали в Теофіпольський район, де бере початок якраз от три, можна сказати, річки. От там села Гальчинці, Шибина. І майже вже висохла пойма, а там потужна техніка, риє канави, значить. Ми ввечері підійшли до цих меліораторів, хлопців, і питаємо, а на що тут же рити, як воно вже і так сухо? Вони кажуть, самі дивуємося, але ж гроші йдуть. Тобто, то це ви натякаєте на те, що це от якраз наслідки того, що відбувалося в 80-х? Природа себе регулювала. Вона завжди себе регулювала, так? І вона пройдуть дощі, вона бере як губка оці болота в себе, потім потихеньку випускала, і річки мали воду, чи то жарко, чи то не жарко, якось рівень води там більш-менш тримався, утримувався. Так, да, могли бути коливання, але не такі значні, як сьогодні. Сьогодні пройшов дощ, частина території асфальтом залита, частина висушена. Так? Канави дощі стекли і до свидання. Тобто ми бачимо сьогодні оці наслідки техногенних оцих дій. Це не 100%, що це, скажімо, завинила іменно саме от ця проблема, але одна із. Це одна із тих проблем, яка вкупі дала
Все, я сьогодні скажу, що кисень там, органіка дуже кисень бере, органіка скрізь. Я як в сільському господарстві, так і в приватних садибах органіка попадає в річку, і вона забирає кисень, тому що їй потрібна робота. Там є мікроорганізми, які на основі цього кисню ведуть свою діяльність, свою роботу. От. Тобто сьогодні є багато аспектів. Сьогодні місцеві жителі жалуються на акумуляторний завод, що він також десь відходить, то зливав там трубою, то потім вивіз кудись. От. Ну, в принципі, це вже лише лабораторія може дослідити, а от то, що сьогодні нема кисню, це вже факт, тому що лабораторія це дуже швидко встановлює рівень кисню. От. І вже може дійсно, вона має право про це говорити, що кисню води нема. Пане Олеже, а взагалі от ваша інспекція, вона має право перевіряти підприємства? Тому що ну, є постанова Кабміну, яка забороняє там, та, перевірку різних підприємств. Ви маєте право перевіряти на, от, на ці скиди, викиди і так далі? Чи ми робите? Говоримо про ті мораторії, які були запроваджені кілька років тому. Так, так. Так. На даний час жодна дія мораторію не діє. Державна екологічна інспекція керується у роботі законом про засади здійснення державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності. Відповідності до цього закону ми проводимо планові перевірки суб'єктів господарювання. Тобто ви їх попереджаєте? Це планово, так? Є планові перевірки і є позапланові. У разі здійснення планових заходів державного нагляду контролю складається план цих заходів на наступний контрольований період, в даному випадку це рік, розміщується до початку контрольного періоду на сайті Держкомпідприємництва і Державної екологічної інспекції України. І потім вже за 15 днів до початку проведення перевірки суб'єкт господарювання за 10 днів, не менше як за 10 днів, попереджається про проведення планового заходу державного нагляду контролю. Тому можна сказати, що, звісно, якщо попереджений, то вже і хтось готується. Але якщо люди несвідомі і вони діяли попередній період бездумно, не отримали відповідну дозвільну документацію, не привезли до належного стану, допустимо, те саме очисні споруди, то інколи важко за кілька днів, знаючи про те, що буде плановий захід держнагляду контролю, привести все у відповідність. І інший вид перевірок – це позапланові перевірки. Вони проводяться на підставі статті 6 закону про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності на підставі обґрунтованого звернення фізичної особи. Тобто, якщо фізична особа, підкреслюю, саме фізична особа, це записано в статті 6, коли звертається громадянин, тобто фізична особа, тоді ми перевіряємо без ніякого попередження, одразу виписуються розпорядчі документи на проведення перевірки, направлення на перевірку, наказ на перевірку. Тобто ви маєте на увазі, якщо людина побачила, що десь якесь підприємство там з якоїсь труби виливає щось в річку, вона може звернутися до вас, так? Саме так. Угу. Чи підприємство, чи, припустимо, от, такі часом дорікання, а от два тижні тому фермер щось мив якусь бочку, щось вилив в річку. Де два тижні, де фермер і де ми. Розумієте, якщо вчасно людина побачила такий факт, зафіксувала, хай це буде вихідний день, можна повідомити навіть не Державну екологічну інспекцію, а поліцію. Я думаю, що теж група швидкого реагування вийде. І якщо вчасно зафіксований факт, з ним можна далі розвивати цю всю ситуацію і досліджувати, що сталося. А вода у нас на місці не стоїть і тече, і коли пройшло вже 2-3 тижні, то тоді можна лише розводити руками і подекати рахувати загиблу рибу. А фіксувати як? Це взяти мобільний телефон і зняти на відео, чи як це зробити краще? Можна ну, таким чином. Такі випадки. Ну це, мабуть, найкращий так, варіант. Коли вам ще й це відео покажуть, як це додатковий варіант, адже якщо вже потім буде серйозна справа, вона може дійти до суду, не завжди це вже буде доказом. Але в першу чергу фіксувати, одразу ж викликати поліцію, телефонувати на гарячі лінії Державної екологічної інспекції 70-28-39. Тоді вже можна і писати письмові заяви до нас, звертатися через електронну пошту всіма чинними, всіма передбаченими законодавством способами, але головне – це першочергова фіксація факту. Коли порушення триваюче, його легше виявити. Коли порушення короткочасне, хто щось скоїв і потім цього не робить, його важко виявити. Угу. Ну, я, до речі, хочу зараз звернутися ще до глядачів, хто нас зараз дивиться. Окрім 70-28-39, ви зараз вже можете зателефонувати в нас в студії, так само повідомити, якщо ви знаєте, що десь там загинула риба, можливо, екоінспекції це і невідомий цей факт, так? Я би хотів ще додати, тому що це дуже важливо. Дійсно, сьогодні достатньо задвижку перекрити, навіть інспектор буде вже на прохідній, і вода або повітря піде в іншу сторону сьогодні такі. Дуже важливо, щоб якщо десь хтось побачив порушення, щоб гукнув
мобільний телефон хорошо зняти, не зняти, а от гукнути друзів своїх, так? Тому що ці друзі потім стануть свідками. От коли піде, якщо вони захочуть, звичайно, що я так думаю, що коли будуть проблеми, так, то 2-3 чоловіка, хоча б 3 особи, як побачать факт очима, так, і потім на допиті можуть в судових установах засвідчити, що факт мав місце. Я думаю, це більш-менш такий був реальний би результат. Щодо, власне, останніх подій, які сталися на Случі, то при обстеженні Случі, після того, як ми отримали повідомлення про те, що загинула риба, ми побачили, що понижений рівень кисню на ділянці протікання від міста Старокостянтиново, далі Сахнівці, Самчики і Губин, і на цих же ділянках річки ми розрахували загиблу рибу. Ну, сама сума розрахунок збитків заподіяних держави внаслідок загибелі водноживих ресурсів становить, ну, там трошечки більше, як 500 000. Але кому тепер цю суму пред'являти, оце питання? Тому завжди так стається. Якщо своєчасно не зафіксували, хто вчинив забруднення, потім лише маємо загиблі риби, і потрібно знайти винуватця, а з цим же виникають проблеми, якщо не було своєчасного реагування. Ще раз повторюю, якщо це триваюче порушення, якщо буде з'ясовано ще очисні споруди там, чи інше собі господарювання, так, йому можна потім це доводити, що він чинив. А якщо це було якесь короткочасне порушення, то дуже важко тоді буде з'ясувати, хто саме винуватися. Я зрозумів. Ну, от ви говорите, там, знайти винуватця і так далі. А був у нас випадок в місті Хмельницькому, ну, взагалі від Хмельницького і туди вище до Волочиського району, також була. Це десь минулий чи позаминулий рік, і багато говорило, що це можливо після того, як Наркевицький цукровий завод скинув, там щось скинув в річку, і того почало гинути. Чим це завершилось? Чи не завершилось нічим? Знайшли ви їх, чи не знайшли? Чи все ж таки цукровий завод там ні до чого? І риба просто сама по собі. Ситуація, пов'язана із забрудненням річки, сталася на території Волочиського та Хмельницького районів. З цього приводу відкрите кримінальне провадження. Ми свої дії, які ми могли робити спільно на той час зі слідчими в рамках кримінального провадження, виконали, а на даний час провадження... Тобто справа перебуває в суді, так? Там експертизи відповідні призначаються, справа в провадженні перебуває. А, тобто ще до суду навіть не дійшла, тобто ще розслідується, виходить, що так. Це вже не наша інформація, це інформація органів поліції. Так. Я зрозумів. Я хочу додати, ми мали розмову в управлінні внутрішніх справ, от, в присутності генерала і слідчі органи, і вони дійсно справедливо пояснюють, що в них немає сьогодні досвіду розслідування таких фактів. Вони мають досвід розслідування економічних злочинів, автомобільні аварії, там інші кримінальні справи, все. А до екологічних справ, по суті, вони новачки, вони тільки доходять. Да, вони, може, знають, як там допитати, там ще там щось, а в'їхати в саму тему екологічну, це не так легко. От я скажу, що це дійсно це складна справа. От. Плюс там ще є експертиза. Любе питання вони надсилають на експертизу. Давайте, у нас є дзвіночок, один тоді вже продовжимо. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий день. Да, добрий. Ми вас слухаємо. Я хотів, вже тут спілкуються про загиблі риби, а я хотів вам сказати, що у нас в Городку вливають річку Сльотич. Всі стоки з Городка, всі судомів, з лікарень, все стікає в річку Сльотич, от нижче базара. І там такий смолик, що не може до річки підійти і купатися, нічого. І п'є собі, каже, з річки стоїть, п'є камінь з воду. Як це так? Дякую за дзвіночок. Наскільки я розумію, у межах міста Городка є система каналізації і є очисні споруди. Якщо людина називає, що десь у районі Базарчика складається, я розумію, очисні споруди вони влаштовані за межами Городка. Якщо є десь у межах міста Городка такий скид, будь ласка, зателефонуйте 70-28-39. І повідомте цю інформацію на гарячу лінію Державної екологічної інспекції, де саме що, залишіть свої координати, і ми виїдемо і розглянемо. Якщо там є, має місце несанкціонований скид,
то відповідно будуть прийматися заходи реагування. Все ж таки, мабуть, краще взяти мобільний телефон і ще зняти на відео, коли це хтось робить. Якщо це триваюче порушення, людина зателефонує, ми одразу виїдемо і це зафіксуємо. Буде додатково знято, будь ласка. Там може витікати тільки, якщо є насосна станція, і з насосної станції стікати. Ну, людина це може побачити, буде зафіксувати. І обов'язково, знову ж таки, кажу, що бажано, щоб пару осіб бачили, а ще краще, ще, щоб хтось був з депутатом міської ради. От, у них більше А в городку немає ваших інспекторів? Я перепрошую, пан Юрій так тут доводить, що він бородатіше мене більше знає. Я хочу зазначити ще один момент, що для того, щоб потім накласти реальні штрафні санкції, треба саме працівникам інспекції зафіксувати факт скиду, відібрати проби, саме скиду вже, не те, що потім залишилося, а саме скиду, і встановити об'єми скиду. Тоді можна серйозні штрафні санкції пред'явити тому, хто вчинив ці дії. Тому фіксація на мобільний телефон – це тільки буде додатковий якийсь певний допис. Ще один дзвіночок. Доброго вечора. Доброго дня, студія. Добрий. Я до пана Олега Івановича. Олег Іванович, пам'ятаєте мене, так? Звичайно. Вулиця Геологів. Вулиця Геологів. Так. Значить, 3 роки назад я вам показав джерело забруднення річки Плоскові. От я хотів би з вами завтра, от якраз жара стоїть така, який там сморід стоїть по цьому потічку, що тече до річки Плоскої, і ви нічого не зробили, і ви ще до сих пор на своїй посаді. Я зрозумів, переходимо на особистості. Як ви втрималися вже 3 роки, і ви одне і те саме говорите? Я перепрошую, вас питання ви як... Ви 2 рази виїжджали туди, от. Я вам показував, там і начальник... Автостоянки номер 4, там вам говорив, і світ, і все. Я зрозумів. Питання особистої неприязності, тому що на вулиці Геологів є лінія зливової каналізації, якої, до речі, так як ми з'ясовували, немає в жодних схемах зливової каналізації міста Хмельницького, і в цю лінію підключається в різний час ряд абонентів, і вони туди зливають не зливові стоки, для чого, власне, і призначена першочергова ця лінія, а ну, там є підприємство, яке переробляє рибу, ще там певні є суб'єкти, там невеличка приватна ферма і так далі. І час від часу ці суб'єкти туди щось викачують. Є... Тобто вам про це відомо, так? Так. Ну, нам про це відомо. На той час, коли людина зверталась, ми проводили перевірки цих суб'єктів господарювання і встановили, що саме от підприємство, яке здійснює переробку риби, є насосна станція, що воно викачує в каналізацію міста свої відходи. Встановили те саме по інших об'єктах. Але людина от вважає, на його думку, я поступив не так, би мені хотілося. Можливо, він хотів, щоб я одразу припинив роботу цих суб'єктів, а Державна екологічна інспекція, кожна її посадова особа діє виключно в межах чинного законодавства і може зробити лише те, що вона може зробити відповідно законодавство і вжити тих санкцій, які передбачаються в такому випадку. І людина вважає, що я діяв недостатньо суворо по відношенню до цих підприємств. Є відділ екології, ціле управління екології та благоустрою міста Хмельницького. Є, ще раз повторюю, Державна екологічна інспекція, телефон гарячої лінії, якої я називав і адресу, ви, шановні, теж знаєте. Будь ласка, звертайтеся, якщо від вас будуть конкретні факти, всі перевірки, знаючи ваш темперамент, ми проводимо ваші присутності, ми будемо з'ясовувати те, що там відбувається. Дякую. Дякую. Давайте все ж таки повернемося далі все ж таки по річкам. Ось в мене питання, от, куди дівається вода? Тому що ми... І, до речі, оця проблема загибелі риби, мало води, вона виникла не так вже й давно, по суті. Мені здається, що десь останні років 5 максимум ми починаємо про це говорити, раніше до цього не говорили. Чому так відбувається? Да. От ми, наприклад, зараз Старокостянтинівського району говорили, що там водорості так, почали цвісти і так далі. Раніше ж так само, мабуть, цвіли, але, можливо, води було більше. Що відбувається? От куди вона поділася? Я скажу, що ще десь в 1978 чи 9-му році, я пам'ятаю, вже тоді Ватикан заявив, я останнім часом згадую це, що, бачите, був всесвітній потоп, бо води стає все менше-менше в річках.
В наше, можливо, не було таких ознак на території області, але потім ми звернули увагу, що дійсно там були деякі місця, які там так саме на той самий городок, значить, будували міст через річку, потім води вже нема. Ми там бігали, ганяли по комбайні, машини мили в якихось річках, потім перестали мити, тому що вже нема, в чому, вже води нема. От. Мені здається, що одна із проблем, та, що я говорив, нерозумна меліоративна була політика, оця, значить, з осушуванням. От. Але є інша глобальна проблема зміни клімату, тобто глобальне потепління. Тобто ви це пов'язуєте з цим, ну, так? Я не можу... Ну, я зрозумів, що це, не можливо, не головна причина, але теж... Але вона накладається. У нас ще один дзвіночок, і ми продовжимо тоді. Доброго вечора. Так, в мене є запитання. Так. Вище за Новокозаводи, туди риба не гине, а нижче гине по горлу, туди, навірно, скидає, чи Новокозаводи, чи що, і все зараз на жару спирають. Це де? Це де? І скажіть. Це кожен рік так. Це в Хмельницькому? А чого не гине риба в приватних ставках, що там течії немає? Скажіть, а це в Хмельницькому ви про Новокозавод говорите, чи де? Що? Про де? Який населений пункт ведеться мова? Я говорю за Старокостянтинів. Я зрозумів. Добре, дякую. Молокозавод Старокостянтинівський теж, в принципі, припускається, що ймовірно міг чинити вплив. У нього є дозволений випуск, зворотний вход з зливової каналізації, тобто ту воду, яка утворюється в результаті опадів, він має право випускати, теоретично труба є. Але хочу зазначити, що випуск молокозаводу розміщений на річці Ікопоть, а ми говоримо про проблеми на річці Случ. Ікопоть є притокою Случ. Якби, власне, з Ікопоті починалися проблеми, тоді би акцент основний робився на молокозавод. Дві річки. Так, так, ми знаємо, що там. Так, я ж говорю, що є Ікопоть і є Случ. Так. Справа в тому, що... А чому в ставках не гине риба? Чому в ставках не гине? Ну, то вам просто невідомо про ці випадки. Добре, дякую. Ну, власне, можливо, вам не відомо про такі випадки. Мені відомо, що на території Кам'янець-Подільського району, власне, той відомий мені випадок останній, що теж в приватному ставку згинула риба. Тобто такі ситуації трапляються, як і на рослових водоймах, і по відношенню до туводних живих ресурсів, тобто дикі, які там жили, так і трапляються з товарною рибою, яка вирощується в ставках. Власне, різниця в тому, що дикі водні живі ресурси підлягають охороні державою, а людина, яка купила зарибок, запустила охороняє, можна це порівняти, щоб було так доступно і зрозуміло, з курником. Якщо є кури, то нема заборони полювання і нема, власне, полювання, коли хочемо, тоді що з ними хочемо робимо. Так само з рибою, яка запущена у ставки, які знаходяться в оренді. Ну, приватних ставків ще поки що в нас немає. Я хотів би додати, ви розумієте, що раніше ще були випадки, можливо, воно має місце і зараз десь, коли після дощів гинула риба, а виявляється, обробляли поля. Ну, тоді були колгоспи, от, і піде, значить, обробляли поля. Ну, ця хімія, грубо кажучи, знайшлася. А тут пішов дощ. Власне, тут якраз і мало місце дощ, тому можна припускати, що таке. Але коли пішов дощ, то є вода. Ми не говоримо про якісь там пустити. Зараз де вода? Є вода, але змивається. Зараз ще й менше води, але дощ мав місце. Ймовірно, що могли змитися якісь алогі. Громадянин називає, чому там була, а там не було. Можливо, це теж. Там оброблялись поля, там не оброблялись. Можливо. Далі. Сьогодні ми бачимо вздовж дорог багато позалишалося, значить, повивозили оці пісок, але з якимось матеріалом там хімічним. Може, то теж добрива, може, то сіль просто. Значить, і воно позалишалося. Два останніх роки не так багато було сьогодні снігу, і ті кубки позалишались. Знову ж таки, після дощів, якщо там були якісь не зовсім добрі там речовини, теж могло позливатися. Знову ж таки, все накладається на купу, все додається одно до іншого, і маємо результат. Але це лише наша версія, це лише наше припущення, але дійсно може мати місце накладення сукупності факторів. Я зрозумів. Але чи має місце, на вашу думку, те, що от якось іноді складається враження, що там перекриває чи відкриває дамби на річках, ну як кому замагнеться, да? Забагнеться, перепрошую. Ось, хто це регулює, чи ви контролюєте це? Так. Ну, до прикладу, от у нас виникли проблеми по річці Хоморі. І коли вже проводили скільки засідань комісії техногенної екологічної безпеки за участю
і першого заступника голови облдержадміністрації, і за участю і представників навіть Житомирської, Хмельницької областей, то після цих засідань було проведено ряд заходів по річці Хомора, в тому числі і облдгоспом було проведено обстеження річки Хомора від її початку і до витікання за межі Хмельницької області. От, наприклад, на той час було з'ясовано, що у Самотегриці повністю були перекляті шлюзи гідротехнічної споруди, а у Самотегриці, власне, якраз близько десь 50% наповненості річки Хомори має бути. Тобто, як результат, ми мали в Самотепонінка десь по щиколотки води в річці, тобто, де має бути більше метра, більше півтора метра глибина. Власне, так кожен власний гідротехнічний споруд, як хоче, так і господарює. На кожні гідротехнічні споруди і, власне, на саму водойму, яка є перед ними, має бути розроблено правила експлуатації, паспорт водойми. І, власне, тоді вже у погодженні з органами облводгоспу і з місцевою адміністрацією можна якимось чином впливати на регулювання. А якщо, власне, немає ніяких правил, немає ніякого паспорта, то немає прямих важелів і впливу на цих власників. Але хтось має контролювати тих, цей процес. Ну, я не знаю, вас вистачає, от в екоінспекції багато людей вистачає, щоб контролювати всю ситуацію, чи не вистачає? Державна екологічна інспекція здійснює державний нагляд-контроль шляхом проведення перевірок. Ми не можемо постійно десь контролювати, стояти на якихось ключових місцях, бачити, що, власне, в річці робиться. Є облводгосп. Я не буду широко коментувати, тому що є, відповідно, керівництво цього органу, є положення, можна почитати на сайті, так? В них є теж певні повноваження, але, крім того, є ще широкі повноваження, які зараз надані місцевому самоврядуванню. І воно теж повинно, місцева адміністрація, місцеве самоврядування теж повинно долучатися до цього контролю. Тобто місцева влада ще сама має, я так розумію, так, контролювати цей процес? Ну, це, в принципі, логічно. Фактично сталася певна лібералізація законодавства, тому що повноваження забрали в контролюючих органів, передали місцевому самоврядуванню, а самоврядування не права знає, свої це, чітко не знає, знає що робити, так, а обов'язки свої, фактично це вже обов'язки. В них виникли, воно ще поки що їх не навчилося виконувати. Ні, я би сказав, що ніхто не забирав повноваження. Сьогодні, держава гарантує своїм громадянам відповідну безпеку, як на зовнішніх, так і на внутрішніх своїх територіях, значить, і є серед них екологічна безпека. Вона прогарантувала через Конституцію, через закони про охорону навколишнього природного середовища, інші, і дала механізми, як вона має нам виконувати свої гарантії. І вона повложила відповідальність за реалізацію державної екологічної політики на Міністерство екології і його органи на місцях. Тобто є, ага, от в нас якраз... Ну, тобто я зрозумів. Да. Тобто, це у нас єдиний, просто дзвіночок, єдиний, так, це єдиний орган, який має... Державної виконавчої, так, влади. А є ще самоврядування, там так, інші, так. Да. Давайте послухаємо ще один дзвіночок. Доброго вечора. Алло, да, добрий вечір. Да, ми вас слухаємо. Я за Губин хочу вам сказати. Губин поставив електростанцію, і від Губина до Калинівки 3 кілометри. І станція не співає. Ну там купатися не можна. То вода є, то нема води. Скажіть, пожалуйста, цю електростанцію. Угу. Я зрозумів. Добре, дякую. Це, мабуть, гідроелектростанція. Гідроелектростанція. Там мікрогідроелектростанція стоїть. І вона регулює воду. Ну, вони просто або виробляють воду, угу, або наповнюють. Дійсно, вже відома була інформація про те, що часом таким чином закриваються шлюзи, що нижче по течії гуси ходять пішки по болоту. Ще раз наголошую, що є гаряча лінія. Державна екологічна інспекція, є адреса наша, є сайт, будь ласка, звертайтеся, будемо реагувати, будемо перевіряти цю мікрогес. В неї є правила експлуатації, є режим, якого вона має дотримуватися, і якщо така ситуація стається, то на це потрібно впливати. Що ж, дякую вам за те, що відгукнулися нашу пропозицію, прийшли на гості. Дякую всім, хто нас дивився ці 35 хвилин. До зустрічі!